законні підстави будівництва. Вони, фірма має їх взяти. На сьогоднішній день вона їх не взяла. І на превеликий жаль мешканцям, які вже туди вложили гроші, треба йти до прокурора, до нас, вирішити це питання, узаконювати, якщо це можливо. А сьогодні будувати там не можна. І прошу, шановний голову, припинити дискусії. І ще хотів би додати тільки тут емоції, що там на рахунок там гроші депутатам. Ви такі, ну як закидаєте, то ну принаймні говоріть, кому даєте. Якщо там депутати не знає, про що говорять. Будь ласка. Так, вибач. Так, депутат.